На початку засідання бюджетної комісії слово бере очільниця департаменту економічного розвитку. Інна Іщенко презентує присутнім депутатам план заходів з реалізації стратегії розвитку Полтавської області на період 2015-2017 років в новій редакції. Ми повністю в цьому році з нашими структурними підрозділами повністю перезатвердили всі проекти, і вони будуть повністю з джерелами фінансування, тобто на 100% ефективні до реалізації. Потім переходять до розгляду основного планового документу, за яким наша область житиме наступні 12 місяців – програма соціально-економічного розвитку. Вона включає 35 комплексних цільових програм, що стосуються різних галузей життя регіону. У порівнянні з минулорічним документом пріоритетні напрямки, зазначає Інна Іщенко, не змінюються. Це і підтримка процесу добровільного об'єднання територіальних громад, це також всебічна оцінка та вивчення потреб щодо поліпшення комунальної, дорожньої, транспортної, соціальної інфраструктури в контексті реалізації якраз довгострокової стратегії реалізації розвитку Полтавської області до 2020 року. Це також створення сприятливих умов для залучення інвестицій та грантів. Говорять на засіданні, власне, і про сам проєкт бюджету на наступний рік. В цілому він складе 7 мільярдів 112 мільйонів гривень проти 5 мільярдів майже 300 гривень, які були в бюджеті 2016 року. Зростання – це 35% загальне. Збільшились як доходи власні обласного бюджету, так і трансферти отримані, ті, які повинні бути отримані з державного бюджету. Левову частину у проєкті бюджету займає фінансування галузі охорони здоров'я, далі йдуть освіта і соціальний захист населення. Проєкт бюджету депутати обласної ради розглянуть на сесії вже цієї п'ятниці.